кожен любить солодощі, смачнющі, карамелі, можна навчитися виготовляти вдома і, звичайно ж, дарувати радість вашим близьким, особливо дітям. Сьогодні у нашій студії ми зможемо показати вам процес виготовлення карамелів, бо до нашої студії прийшла Олена Габайдуліна, майстриня з виготовлення карамелів. Дуже рада бачити вас, Оленочка, в нашій студії. Я знаю, що ви майстриня, вже багато років виготовляєте карамелі. І карамелі надзвичайно смачні, вони можуть бути гарними. Сьогодні ви принесли навіть цілий баняк карамелів. І ми зможемо тут заварити, зварити так, як нам хочеться. А з того, що вже зварено, ми можемо зліпити, так? Так. Що це сьогодні буде у нас і звідки стільки багато різних налаштувань, які нам потрібні? Так, доброго дня. По-перше, я хотіла показати вашим глядачам, як можна зробити карамель. Я рекомендую спочатку, особливо коли з маленькими дітьми, то зварити карамель і дати їй застигнути трошки. Тоді вона стає такою, знаєте, як мед, може трохи густішою. І тоді, коли діти її беруть, вони не опікають пальці. І ось тому я принесла одразу готову карамель сюди, і вона така м'якенька. Для цього я беру ось такі ложечки силіконові і витягую карамель з кастрюльки. І ми маємо такі силіконові коврики, на яких ми будемо робити. Але спочатку, звичайно, потрібно одягнути перчатки, рукавички наші. Без рукавичок нікуди? Не можна. По-перше, вони, звичайно, від гарячого нічого не захистять, але принаймні, якщо щось попаде, можна швидко зняти з руки. Ну і рукавички, звичайно, нам потрібні не лише для цього, а для того, щоб наш процес увесь був небезпечним, щоб нічого туди не потрапило. Так. І карамелі ми могли потім вживати. Звичайно, і для гігієни також. Спочатку я хочу наголосити, що я рекомендую варити карамель за рецептом десь не менше, ніж півкіло. Тому що коли 300 грам чи 200 грам варять, вона швидко може згоріти і не подивишся, як вона зроблена чи ні зварена. Тому 500 грам карамель, цукру ми беремо і заливаємо водою десь 120 грам орієнтовно. І варимо на маленькому огні до повного закипання і додаємо оцет, одну столову ложку. І потім в нас карамель, вона, якщо ми покажемо, ось такого кольору, куди туди можна показати. Ой, яка гарненька, да? Гарненька. Це вона вже трошки застигла. Як янтарна прям така. Так. Бачите, вона трохи стікає, але вона така от як мед, бачите? Тверда. Трошечки, так, трошки тверда, але ось так, дивіться. Ми її беремо. Та і можемо взяти. Виглядає. Звичайно. Ми беремо ложечкою, беремо ножиці, трошки відрізаємо і маємо ось таку. Як. Ось таку цукерочку. О, вона вже ось така, цукерочка. Дивіться. Вона ще трошечки гаряча, але вже ручками можна тримати. І діти будуть тримати з задоволенням. Оце є природний натуральний колір. Така дивіться, гарна. Янтар. Це ж скільки років треба було виварювати карамелі, щоб вони виходили такими гарними? Так. Але з натурального кольору можна зробити білий колір, без додавання будь-якого кольору. Тобто це беремо ось таким чином. Якщо комусь гаряче, то є такі рукавички більш великі, я потім покажу. І ось таким чином розтягуємо. Ось спробуйте. І ви можете зробити, бачите, він вже робиться такий стає. Світліший. А від чого це так відбувається? Насичується киснем. Киснем, да. Угу. Насичується киснем за рахунок того, що ми ось так перекидаємо і чуєте? Воно вже трохи тріщить. Це там бульбашки цукру. Розходяться. Так, тримайте. Так, мені теж треба так робити. Ага. Потім на паличку, і можна з цього вже виробляти якийсь виріб. О, яка зараз вона спробуємо. Гарна. А я то думала, звідки ж стає такою карамель? Ось і вона. І вона нібито не одного кольору, а цей колір, він змішується від жовтого до білішого. Так, але якщо рясніше перемішувати, вона буде біла-біла. Можна прям зробити біла, прям біла-біла. Ага. І скільки ж це її треба так десь переминати? 120 разів. 120 разів? Ви ще й це порахували? Так, порахувала. Але це ми беремо вже велику масу і дуже швидко робимо. Так, щоб зробити десь такий гарний колір, вже достатньо і можна дивіться, щось гарно зробити. Слухайте, виглядає, як, знаєте, волосся у такої гарненької дівчинки. Подивіться. Так. Гарне, супер так. Просто. Ми ось такими рукавичками можемо робити, дивіться, це якщо ми беремо велику масу, якщо вона дуже гаряча. Але я заздалегідь її не використовую. Я вже приноровилася, що я можу ось так руками вже достати вже не гаряче. Так.
і ось робити з неї щось. Дивіться, все, в мене вже виходить. Так, а тепер, що ми робимо? Ми можемо зробити цукерку з двох кольорів. По-перше, ось дивіться, я вам даю ваш шматочок цієї, а ви мені той шматочок. А я свій, будь ласка. Тримайте. Так. Можна зробити ось так. Ми відрізаємо шмат у вас і в мене. Ми розтягуємо ось так один шмат, кладемо. Потім такий самий, але інший, прозорий. І кладемо поруч. Ось у нас вже така цукерка, дивіться. Ага, два кольори. Але треба його так якось, мабуть, зліпити, щоб він був однорідним. Ось так, дивіться. Ось. Так, зараз. Потім ось так можна перекрутити. Перекрутити. І дивіться, яка гарна штука в нас виходить. З цієї штуки ми вже робимо, наприклад, два види цукерок. По-перше, це кругла цукерка. Це робиться ось так. Ось таким чином загортається усередину. І ми отримуємо той красивий лолі-поп, що продається завжди. А, ось вони в магазині. І паличку. І ми ж не знаємо, що там додали. Може, звичайно, там немає натуральних. О, як гарно. Супер. А якщо ви хочете, то можна зробити, наприклад, з цього квіточку. Ми беремо ось просто ось так щипаємо і ось так витягуємо. Так, я зараз теж спробую так зробити гарно, як у вас, але не знаю, чи в мене так вийде. Але я буду дуже старатися. Дивіться, зараз сонечко. Ой, як гарно. По-перше. І тріщить. Ми чуємо, як тріщить цукор. Ось, яка краса тільки виходить. Подивіться. І як смачно виглядає. Мені дуже подобається, що білий із таким прозорим. Дуже гарно. В дитинстві мені подобалося більше навіть, коли було прозоре, бо біле мені здавалося, що воно твердіше. Так воно так є. Так і є? Так, воно трохи твердіше, хоча якщо ви кусаєте, то біле вже більш крихке трохи, ніж це. А знаєте, як роблять новорічні оці посохи? Ось така штука. А потім загнули трошки, і все. Він є. Клас. Так. Я кожен рік роблю всякі прикраси на ялинку, сама з цукру, з карамелі. Тримайте. Ой, як добре, гляньте. А як його тепер надівати? Покладіть. Посередині? Так, і ось так трошки притримуйте, і встромлюйте. Ось так десь, ось так. А, всерединку, я думала, можна... І трошки притримуйте, отак. Все, щоб тримався, і висохне. Так, і це вже буде цукерка. Прохолоне? Ну подивіться, хочу зараз показати вам, подивіться, яка краса. Супер, це ж можна зробити самому вдома. Рецепт Олена вже сказала вам. Я нагадаю, 500 грамів цукру, заливаємо десь 120 грамів води, доводимо до кипіння і додаємо одну ложку оцту. Все, як просто. Столову. Так, дуже просто. І воно вариться до ось такого кольору, щоб воно застигало у холодній воді. Олен, ну це багато. Це багато. І так за один раз ти ж його не з'їсиш. А ми можемо зробити зараз маленькі цукерочки, звичайно, такі, щоб можна було один раз. Для одного разу я десь ось таким чином ми відриваємо, і щоб вона маленька була. Ось така. І можна, наприклад, зробити серце ось таким чином. Сердечки. Ось давайте зараз багато сердечок наробимо. Тримайте. А? Нехай буде. Це кладіть сюди, так, щоб вам не заважало. Так, може, паличку теж сюди треба поставити? Звичайно, ми беремо все, паличку. Все, паличку ставимо сюди. Ага. О, я вже навчилася трохи робити палички, не знаю. А якщо отак? Можна. Можна? Так. Можна, наприклад, лілію зробити, можна ось таку квіточку ось так зробити. Але таку квіточку потрібно сушити, щоб вона не впала, тому що якщо ми зараз її покладемо, вона ось так, да, зробить. Сердечко падає теж. Треба, щоб стояло воно, мабуть. Ні, його треба швидко зробити ось так і швидко покласти, щоб воно застигало. Швидко покласти, нехай застигає і все, нічого з ним такого не буде. Хочеться ж вирівняти, зробити ідеальну форму. Звичайно. Це настільки цікаво, я вам скажу, зробити карамельку, а потім її з'їсти. Це просто неймовірно. І ще дуже хочеться, щоб ця карамелька була прозорою. Знаєте, я часто бачу, як карамельки, вони ось нібито, знаєте, нібито не глянцеві, а видно, що щось там з ними робили. Ага. А хочеться, щоб не було матової поверхні, а щоб воно блищало. Блищало. Як це зробити? Блиску карамелі завжди у натуральної, не розтягнутої карамелі. Коли карамель вже розтягують чи додають, наприклад, діоксид титана, це барвник, який робить білої карамелі. Вона тоді завжди матова, який ти колір не додаш. А коли ти не розтягуєш, вона буде завжди прозора. Навіть якщо ти колір додаш, червоний, зелений, будь-який, буде завжди прозора без розтягування. Але що гарно у прозорій карамелі, наприклад, якщо ви зробите з
цукер з якимись там горіхами, чи якоюсь ще цукровою посипкою, тоді вона буде прозора і гарно буде проглядати все. Угу. Це ж можна, наприклад, на День Валентина робити серця, там на якийсь там свята щось інше робити. Наприклад, літом брати цукрові квіточки. Посипати. Листячка, так, і воно буде гарно. І можна навіть додавати цілющі трави. Звичайно. Наприклад, тархун. Якщо ви зробите з тархуну, наприклад, тархун можна навіть зварити. Якщо ми варимо цю карамель, то я тоді додаю десь чайну ложку тархуну. Воно вариться і буде присмак тархуну. Можна лаванду додавати і також варити. Я варила з м'ятою, я варила з чим ще, навіть з квітками рози чайною, маленькими з цими, і воно дуже смачне виходить. А ось, наприклад, лист рози можна зробити, ось так розтягнути, потім ось так, ось таким чином накручувати. І навіть якщо ви не можете робити красиву розочку прямо з пелюстками, ми можемо ось так накрутити. І в нас буде дуже гарна ось така маленька. О, яка гарна трояндочка. Так, треба так. Це все зробити обов'язково. Так. Ось. І щоб, і вона ж буде зручно, її зручно буде їсти. Звичайно. Угу. А скажіть, от знаєте, багато зараз таких продають цілющих цукерок. Ну, якщо ми, наприклад, захворіли, ментол, так. Наприклад, чи м'ята, чи там будь-які інші можуть бути з додаванням лимону, меду, там ще чогось. Це все можна зробити? Вдома. Так, але мед я не дуже рекомендую, тому що карамель, вона десь 70 градусів, коли ми додаємо щось. А мед не можна суєця до 70. Ж він, так. Всі його властивості цілющі, вони пропадають просто. Тому без меду. Але коли я варю цукрові карамельки для відкашлю, то я використовую трішечки коріандру, кориці, там, наприклад, лаванди. Чи якісь ще трав, які можуть нам горло зробити пом'якшити. Дивіться, як вас гарно вже вийшло. Хотіла показати якраз, коли просто ти хочеш зробити якусь форму, так? В тебе гарний настрій, воно виходить само по собі. Звичайно, воно дуже гарно. І що саме цікаво, що це як арт-терапія. В мене були дітки, які такі от шабушаки. Але коли вони брали цю карамель до рук, вони сідали, оце тягнули, вони заспокоювали. А вона ж тепленька, вона зігріває. І взагалі, це, як знаєте, такі два в одному, а ти потім її з'їдаєш, і ти маєш ще кращий настрій. А якщо, наприклад, ось на свята запрошують діточки до себе, гості інших діточок. Якщо мати зварить таку карамельку, вони всі сядуть, зроблять ось таку красу, і потім додому кожен ще забере те, що сам зробив. Ой, це ж взагалі чудово. Красота. Уявляєте, наскільки це може додати, об'єднати дітей, по-перше, додати настрою, додати якогось такого святкового настрою? Звичайно. Але ж можна ще робити, наприклад, є цукрова бумага. Цукровий папер, на якому можна надрукувати навіть фото і зробити карамель зі своїм фото. Це вже взагалі такий, знаєте, дуже цікавий варіант, коли діти просто йдуть, собі щось можуть зробити, але треба ще мати на увазі те, що ця карамелька дуже швидко застигає. І вже зараз я дивлюсь, що деякі такі от шматочки, які розтягуються, вони дуже швидко починають ламатися. І треба не доводити до такого стану, а швидко-швидко з нею працювати. Але взагалі її можна трохи розігрівати. Коли у вас карамель правильно зварена, коли в неї нема зверху цукрових таких бляшок, це коли ми варимо карамель, я ще рекомендую розмивати силіконовою кісточкою борти кастрюлі. Бо там вже можуть зробитися цукрові такі бляшки, і вони тоді засахарять всю масу. Ага. І ось коли їх нема, вона постояла і застигла, ви тоді берете на маленький вогник, її ставите, вона трошечки почне така от розтікатися, і вже знімаєте, вона вже знову м'яка. Але так можна десь один, два, ну максимум три рази зробити. Ну, потім воно стане таким кремезним куском цукру. Так, треба швидко-швидко працювати. Так. І швидко з'їдати такі карамелі. Краще роздати усім вашим знайомим і родичам. Звичайно. Нехай вони їдять, насолоджуються. А взагалі, до речі, дуже схоже на таку, як квіточку.
чи на хлібний колос навіть. Ой, так, нічого собі. Гарно так, да. Ну, бачите, коли з вами хочеться працювати, хочеться так отримувати насолоду, то виходять і такі гарні візерунки. А ще ж, знаєте, є, продаються силіконові форми, в яких прямо можна затрамбувати масу, і у вас буде зображення те, яке вам потрібно. Тобто там є і мультгерої всілякі, і квіточки. То дітям взагалі така гарна робота виходить. А дивіться, скільки ми вже карамелів наробили, а? Дивіться, вона ж як скло. О, як скло. О, справді, а можна так от залишити? Так? Залишайте. Якщо, наприклад, ми, ну, це ж можна так поставити на патичок, а можна просто отак залишити і потім з'їсти її. Звичайно, а можна ще, наприклад, ось на тортики декор роблять, цифри всілякі, день народження, також все виліплюємо з цієї карамелі. Угу. Все добре виходить. Єдине, що треба дати їй можливість застигнути, бо можна так її не донести чи не довести. Так, вона повинна застигнути. Її треба просто покласти на рівну поверхню, щоб вона трошечки застигла. Але якщо ми хочемо, щоб вона була округлої форми, тоді, звичайно, її треба у руках ось таким чином ось так брати, щоб вона у нас кругла така і залишалася. Чи нам? Так, зараз спробуємо так зробити, щоб карамелька наша отримала таку гарну форму. А ще ж можна робити маленькі цукрові карамельки. Ми робимо таку паличку, вона застигає, а потім просто рубаємо. Ага. І тоді вже, наприклад, цукрові пудрі поробили, трошечки посипали, і вона не зліпається. Угу. Можна з собою носити. Я, до речі, бачила, як виготовляють карамелі, то мені здалося, що там така, ну, ціла, знаєте, як величезна така машина, яка рубає ці карамелі на такі квіточки. І багато різних кольорів, як складові. Так. І потім ці складові з'єднуються, і виходить просто така квіточка. Але то вже робота декількох майстрів. Там мінімум 3-4 чоловіка потрібно робити, тому що, по-перше, вони роблять декілька кольорів. Угу. Вони одразу, наприклад, якщо ми робимо квітку, ми робимо її у пропорції. Спочатку стержень, потім пелюстки, потім зверху маса, потім все викатуємося. І в нас має ця маса бути не менш ніж 6-7 кіло. Нічого собі, звичайно. 6-7 кілограмів. Потім це все руками підіймається. Усе місто. Так, звичайно. тому що ось такі маленькі, те, що у середині цукерки не зможемо ми зробити, просто так з такою маленькою цукерки. Оленечка, я знаєте, що хочу зробити? Супер, як гарно. Я хочу оце розрізати, і щоб у нас було багато різних. Можна так? Воно може вистрілити. Просто спробуйте. Так, я спробую. О, ось так. Ні, трошки ріже, дивіться. І ми можемо залишити маленькі. Але гострі края, тому треба одразу брати обережно, щоб не поранили десна. Їсти треба обережно. Бачите, скільки нюансів є у виготовленні карамелів. Це однозначно буде дірка у роті. Це треба зробити ось так руками. Треба одразу так. Да, так. Щоб воно було ось таким, бачите? Так, я зрозуміла. Ага. І маленькі такі карамельки теж треба, коли ви ріжете, треба розуміти, що обов'язково ми їх тут ось вирівнюємо. Так. Угу. І робимо з них такі маленькі подушечки. А ще можна раликів робити. Дуже гарно все. У нас сьогодні вийшло, карамелі ще залишилися. Я думаю, що у нас буде ще час доліпити поза ефіром. Оленечко, я вам дуже дякую за цю всю смакоту, за таку красу, за те, що скільки майстерності ви сьогодні додали і показали, як це правильно робиться, які є нюанси, як правильно використовувати карамелі, як їх їсти. І ви ще розказали той рецепт заповітний, який повинен бути у тих мам, які хочуть, щоб їхні діти не вживали різних штучних барвників, щоб вони мали здоров'я більше. Так? Ну і, звичайно, можна зробити так багато карамелів, а їсти їх потрошки. Так, звичайно. Дякую дуже вам і за смакоту, за красу. І сподіваюся побачити вас ще у нашій студії. Звичайно ж, зустрінемося ще з вами, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.